переїхати до іншого міста і продовжувати займатися улюбленою справою. Зараз у нашій студії спортсменки з Мелітополя. Дуже дякуємо, що, дівчатка, ви з нами. Це сестри Анастасія та Станіслава Кудіни. Станіслава Кудіна – чемпіонка України в особисто-командному заліку серед дорослих зі стрибків на акробатичній доріжці. І Анастасія Кудіна – срібна призерка всеукраїнських змагань «Меморіал Костянтина Венгеля» зі стрибків на акробатичній доріжці у віковій категорії 2012-2013 роки. Дівчатка, я дуже дякую вам, що ви приїхали до нас і зараз розкажете про свої здобутки, про те, що вам вдалося зробити за оцей рік і за усі роки, які були тоді, ще коли ви жили в Мелітополі і займалися. Отож, розкажіть, будь ласка, де ви займалися, звідки ось у вас з'явилось те бажання займатися саме на акробатичній доріжці, взагалі, чому саме такий спорт ви обрали для себе? Хто, з кого? Станіслава, з вас. Давайте. Ну, нам дуже сподобалось, як нам показували відео, як стрибали на акробатичних доріжках, і захотілося також, так же само. І ми пішли... В Мелітополі ще? Так, ще в Мелітополі, ще перед війною. Там стрибали, і на інші всеукраїнські змагання їздили, на чемпіонати України. Тобто це не перші ваші оці медалі, в яких ви прийшли, з якими у вас перше місце, так? Тобто чемпіонка України, так? Можна ж привітати вас, дівчата. І друге місце отримала Настя, так? Це вже такі теж почесні нагороди, перше, друге місце, є куди ще рости далі. Але все ж ви продовжуєте займатися своєю улюбленою справою. Скільки було змагань взагалі у вашому житті? Ну, десь більше 10, це точно, ну. Всеукраїнських чемпіонатів України. О, так ви так добре займаєтеся спортом. З народження чи як це? З якого віку? З 5 років. Я з 4. Тебе віддали вже пізніше, так? Вже бачили, як Станіслава, і вирішили, що можна з 4 років віддавати. А що потрібно для того, щоб бути на оцій доріжці? Що треба виховувати в собі? Які якості? Ну, треба... Ну, не боятися і бути впевненому в собі, щоб було не страшно. А чому може бути страшно? 10 вже чемпіонатів пройшли, то вже нема чого боятися. Настя, тобі страшно взагалі виходити на доріжку чи не дуже? Ні. Мені не страшно, я вже виходила, мені не страшно. А скільки ти вже разів була там? Ну, на чемпіонатах мається на увазі. Теж більше 10 разів. Угу. Ну, тобто ви на одні ті самі чемпіонати їздите, вдвох, як сестрички. Так. Так? А хто з вас в якій дисципліні краще? От Настя, може, в якійсь є в тебе улюблена, а в Станіслави якась своя чи ні? Ну, Настя, мабуть, краще. В якій ти дисципліні себе добре почуваєш? Ну, швидко розумію дорожку і розумію, як стрибати. Угу. Ну, треба ще сальто робити, чи просто стрибати, чи як взагалі, які умови? Ну, в нас майже однакові комбінації. У мене рандат гвинт-гвинт, три фляки гвинт-гвинт. А у Насті рандати гвинт-гвинт, чотири фляки, гвинт і все. Угу. А це назви, які вже давно були в цих дисциплінах, їх треба просто вміти правильно виконувати. Так. Технічно. Ось. А хто слідкує за технічним виконанням? Чи переїхали з вами ваші тренери з Мелітополя? Чи як взагалі ситуація склалася? Ні, не переїхали. Вони поїхали за кордон, ми спочатку в Запоріжжя, потім в Черкаси, а потім вже сюди. В Запоріжжі жили якийсь час? Так. Так? А як взагалі ви переїжджали? Ну, от про це розкажіть, дівчатка. Ви зразу поїхали, з якого року з Мелітополя виїхали? У 2022-му. Ну, з самого початку? Навесні. Угу.
Тобто місяці ще, коли повномасштабне вторгнення було, ви ще пожили в Мелітополі, а потім поїхали до Запоріжжя, так? Спочатку. Так, так. Угу. І в Запоріжжі вже десь знайшли клуб чи як? Ні, ми в Запоріжжі побули місяць, і нам сказали, що в Черкасах є, немає акробатики, але є спортивна гімнастика, але там є доріжка, там і тренера. І ми поїхали туди, були там десь рік, може півтора роки, а потім батьки знайшли клуб «Віват», і ми переїхали до Дніпра. Угу. А, тобто ви потім переїхали до Дніпра, і все це батьки робили заради того, щоб ви продовжували займатися спортом? Так. А так можна було би поїхати, може, за кордон і там спортом займатися? Не розглядали ви таку пропозицію? Чи не було таких пропозицій? Ну, батьки хотіли, але нам було комфортніше в Україні. Угу. Ви не хотіли їхати нікуди? Ні. А в Дніпрі як ви себе почуваєте? Ну, добре, подобається. Настя, тобі? Теж подобається дуже. Ви живете десь в якомусь районі, так? У вас, ви наймаєте квартиру, так? Так. І з батьками? Да. Живете так тут і займаєтеся спортом, продовжуєте. Угу. Як Дніпро прийняв дівчаток таких, оце, сестричок? Ну, нормально. Було важко вам спочатку адаптуватися? Ну, спочатку трохи важкувато, але все пішло потім дуже добре. Угу. А що було найскладніше? Мабуть, переїзд, щоб перевезти всі речі. Їх же дуже багато було. Ми 3 чи 4 заїзди робили. Угу. Ну, ви ж спочатку в Запоріжжя робили заїзд? Чи як? Ну, з Запоріжжя нам до Черкас було не дуже багато речей, а потім після півтора роки багато речей накопилося і... Угу. Ну, ми... можна сказати, що ви поїхали до Запоріжжя з невеликою кількістю речей, так? А потім вже з Запоріжжя, з Черкас довелося багато везти сюди, до Дніпра. Так. Угу. Ось, я зрозуміла. І як ви бачите майбутнє своє, як ви думаєте, будете тут? Вам тут подобається в Дніпрі? Чи, може, якесь інше місто розглядаєте? Ну, може, і залишимося. Ну, коли закінчиться війна, точно залишимося, ну, точно на рік чи півроку. Угу. Ну, тобто ви хочете жити тут, так? В Україні. Я маю на увазі в Україні, а так будете дивитися, яке місто було би для вас, мабуть, кращим, так? З приводу занять і з приводу того продовження вашого такого чемпіонського вже стимулу, тому що чемпіонам дуже важливо продовжувати заняття і не відволікатися ні на що, так? Це все-таки нерви, це переїзд і все це забирає сили. От ви побачили, що щось було не так, коли от переїзди були і все інше? Як ви наздоганяли свої результати? Ну, були погані, ну, стрибки спочатку. Тут, в Дніпрі вже, так? Так. Да. Угу. Ми коли приїхали, ну, було погано стрибали. Ну, зараз трохи, ну, краще стало. Десь на 10%. Ну, а ну, перше місце – це ж показник, правильно, Станіслав? Так. Можна було і краще мені виступити. Тобто ти оцінюєш себе не за медалькою, а за тим результатом, який міг би бути. Так. Ну, тебе вже зараз тренує інший тренер, і це кожного разу інше місто, інший тренер, інший клуб, так? Інші заняття. Ну, так. Чим вони відрізнялися? Ну, не знаю. Ну, тут набагато краще. Тут і підкачки краще, ну, усе. Ніж ну, в тих містах, де ви були, так? Так. Так. Угу, я зрозуміла. Ну, тобто тут ви бачите вже, мабуть, якийсь розвиток для себе. Але ось коли ви тільки починали змагання і виходили, і ставали все одно ж кращими, так? Входили в той перелік першого, другого, третього найкращих чемпіонок, то чого вам тоді не вистачало, як ви думаєте? Ну, не знаю навіть.
Вдалося вам покращити свої результати, ось що я маю на увазі, за цей рік, за останній, наприклад? Ну, так. Покращити, ну, набагато краще, ніж, наприклад, у той рік. Краще виступили, ніж минулого року, так? Ну, так. Настя, які були минулого року в тебе результати? Ну, були другі, треті місця. Ну, і зараз друге теж. Ну, так, ну, тоді я поганіше виступала, а тепер я добре виступаю. Так, ну ти вже будеш в майбутньому теж виступати, так? Які найближчим часом будуть змагання? Після всеукраїнських змагань, що очікує на вас? У травні будуть змагання по стрибкам на міні-батуті у нас у Дніпрі. Так, ви будете, це будуть які? Всеукраїнські чи які будуть? Да, всеукраїнські. Всеукраїнські, так. А чи вам говорить тренер, щоб ви їхали далі на європейських аренах показувати свою майстерність? Ну, Настя повинна була, ну, їхати, але не було категорії молодших, було тільки 14-15 років. Угу. Тобто тобі ще не було, а цього року може буде? Ти вже трошки підросла? Чи цього року ще ні? Ще ні. Угу. То ти готуєшся, так? Так. А і хто ваші конкуренти? От з ким ви могли би бути в суперниках і, можливо, перемогти? Твої, Настя, хто? З яких міст? Цього разу. Цього разу з Полтави, з Драгобича. Угу. Вони стали кращими, так? Ні. Ні, не стали? А хто перше місце? З якого міста? З Дніпра. З Дніпра були теж чемпіони, так? Перше, так. Перше місце, твоє друге. І Полтава і Драгобич – це яке місце? Драгобич. Ну, яке місце? Третє. Вони третє місце зайняли, так. Ну, тобто ви, можна сказати, що от, ось кращі результати показали, так? Чи будете продовжувати спортом займатися, як ви думаєте, в майбутньому? Чи будуть у вас такі ж результати? Ну, так, будемо займатися спортом далі. Ну, точно до 18 років точно будемо. Угу. До 18 років точно будете займатися? Да, може, так, може навіть далі. Угу. Ну, а потім вчитися ж треба якось, так? Кудись поступити, обрати спеціалізацію і все інше. Як зараз встигаєте і навчання тягнути, і стрибати? Ну, я вчу усе, ну, і навіть відмінниця, ну, майже кожного року. Так, добре вчишся, а ти, Настя? Так. Як? Теж добре вчуся. Угу. Як ви думаєте, що вам допомагає отак зібратися і встигати і в навчанні, і в спорті? Ну, мабуть, батьки більше підтримують, допомагають. За уроки вчать за вас? Ні. Ні. Ну, добре. Дівчата, я вам бажаю успіхів покращувати свої результати і в майбутньому, щоб ось і перше місце, Настя, в тебе, щоб теж, можливо, перші були завжди. А найголовніше – це перемога над собою, тобто сьогодні зробити краще, ніж це було вчора, і показати для себе кращий результат. І взагалі, щоб ви знайшли себе, знайшли своє місце, де вам буде добре жити, щоб ви не сумнівалися в тому, як вам хочеться жити і що показувати, так? Тож, дякую, що прийшли. Це була програма «Фереш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення!